Друзі, привіт з Берліну. Хто бачив, чому йду в магазин? У мене вилки немає. Вилочки, щоб їсти. Стаканчиків там нема, ложечок нема, але вилочка є. І мені німець подарував цю красиву вилочку. Не взяв з мене грошей, я хотів ще заплатити йому все. Але він мені, це подарунок, він каже, як хто refugee from Ukraine, така гарна вилочка, як там красиві. Він мені просто подарував, ну, такий неочікуваний сюрприз, друзі, тому що я не брав з собою ні вилки, ні ложки, ні, ну, нічого, так, і там, ну, де я проживаю, там є там стаканчики, там ложечка є, але там, до речі, нема вилочок, я думаю, там мені треба купити вилку, це ж я знайшов магазинчик, думаю, побіжу, і мені німець просто подарував, не взяв з мене грошей, та я мені такий от сором гіфт, да? Тобто він каже, подарунок англійської мови, такий приємний зі мною говорив, я кажу, I'm refugee from Ukraine, і я біженець з України, от, все буде повертатися, тепер уже у мене нарешті є вилочка, це не цікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, і світ не без добрих людей, дуже вдячний німцю. Сьогодні 4 вересня 2024 року. І знову, це вищі сили. Відчуття вищих сил, яке присутнє, де Господь і вища сила. Тут мені от по крупиниці допомагає збирати. Не було вилки, уже навіть вилочка в мене є з Божою допомогою. І вища сила перебуває незримо з кожною людиною. І хоча моє серце болить і обливається кров'ю за рідну Україну, і я не забуваю про молитви, і молюся, молюся, бо що мені залишається, як не молитва до Бога, але ще не всемогутній, Господь Бог, я не є Всевишнім. Я теж грішна людина, друзі. Але все рівно я хочу сказати вам ще про те, мої дорогі друзі, що всім нам, українцям, потрібно молитися і за нашу перемогу, і для очищення наших гріхів, і для того, щоб Господь нас помилував і послав Україні перемогу. Нехай Господь буде з Україною. Але у мене є інші точки зору, про які я говорив. Я ці речі, що зараз транслюються в інтернеті, у ЗМІ, не підтримую. Не підтримую, тому що є вищі сили, і далеко не все так іде, як угодно вищим силам, що я можу сказати. Але Україна найрідніша в світі, і я молюсь за Україну і хвилююсь за українців, за український мій коханий рідний народ. Я прошу вас, не втрачайте віру в вищі сили. І я просто, знаєте, от я так плакав, не хотів їхати. Вища сила постійно настаювала, що мені треба поїхати, мені треба повернутися в Німеччину, мені треба повернутися в Німеччину. Я не хотів, сперечався, але потім, хоч як мені не боляче, і за маму дуже хвилююся, я таки поїхав, і от навіть сьогодні, бачиш, як вища сила буквально мені по крупинці посилає все, що мені тут необхідно для життя, потихеньку в Німеччині. Навіть уже в мене вилочка є. Тепер буду спагетті варити, бо я вже починаю тут готувати обід, бо відмінили в Берліні, значить, можливість у водія купити квитки. Треба розраховуватися карточкою, у мене немає карточки електронної, поки що відкривати банку я не хочу. Ну, це поки що так, скажімо. І тому мені вже незручно їхати, бо тут штрафують, штраф 60 євро, якщо ти приїдеш безкоштовно, та будуть перевіряти квитки. Ну, тобто, тут серйозно до цього всього ставляться, друзі. Так все, я вже підходжу, буду до тебе їхати в квартиру. Бажаю всім гарного дня. Тримаємося, дорогі друзі, і пам'ятаємо, вища сила з нами, вища сила там, де правда. Вища сила з українцями, Бог з українцями. Будьте благословенні, ваш Любомир Богоявленський.